від сторін або ж залишитися в зоні спостереження. Три, два, один. Наша друга історія. Коли я був з зеленим волоссям, люди реагували по-різному. Класно. Привіт, слухай, можна з тобою сфотографуватися? Дивуй, дивуй, який дебіл! Я не готовий до такої реакції, тому старайся на таке не зважати. Хоча були такі випадки, на які було важко закривати очі. Одного разу, зайшовши в маршрутку на зупинці, за мною зразу забігло двоє. О, диви, який пацанчик прикольний! О, а сфоткай, сфоткай мене! Так? Ні, то я тільки селфі! Ну, чуєш? Зеленка, улипається і бачу! Ну і, звичайно, той момент, коли наш герой вибирає собі когось на місце жертви. Наші нападники вибирають собі теж когось на місце нападників. Як ти себе почуваєш в ролі жертви? Погано. Трохи образно, тому що тебе всі так чіпляються. Можна сфоткатись, можна сфоткатись. Ну, наблюдаєш часом. Але ж ти сам зробив цей вибір. Міг би бути такий, як всі, з таким волоссям, як і всі. Ніхто б до тебе не чіплявся. Навіщо ти це зробив? А може я не хочу бути таким, як всі? Мені дуже сподобалось сьогодні. У нас був такий собі трикутник. Був нападник, була жертва і був спостерігаючий. Спостерігаючий мав дивитися за всім, що відбувається, або зупинити нападника. Жертва – це жертва. І нападники знущалися з жертв. В житті знадобиться при конфлікті з людиною певною. Дуже знадобиться скрізь, буквально кожного дня відбуваються з кимось конфлікти. Це їхня думка, і її не можна змінити за одну постановку. Те, що ми побачили, реальну ситуацію, це теж важливо. І ми хотіли саме те, щоб вони пробували робити якісь оціночні судження. Коли дітям розказуєш, як правильно, вони думають навпаки. І ось це є принцип, який працює безвідмовно, хто хоч трошки розуміється на психології. Дітям, з дітьми не можна моралізувати, ні в якому випадку, але з ними можна говорити. І саме ось це говорити ми з ними спробували. Ми придумали такий проєкт, який спрямований на толерантність і протидію насилля. Він має назву «Тінстудія». Можливо, ви бачили на браслетах, які ми сьогодні дарували діткам. Це його назва «Тінстудія» – майстерня толерантного спілкування. Є в нас три заходи. Один був уже зв'язаний з фотографією трошечки раніше, і діти брали участь у ньому з просто підлітки нашого міста, які фотографували щось, що підходило під тему толерантності та конфліктології. Найкращі роботи ми оцінювали подарунками, та була виставка в нас в галереї мистецтв на Лесі Українки. Сьогодні в нас проходить другий захід, нам дуже допомогли, ми дуже дякуємо студії театру «Гармитер» і Руслані Порицькій. Вони зробили, це така інновація, в принципі, і сьогодні в Луцьку саме прем'єра форум театру.